Доброго вам громада, і знову з вами я на зв'язку. Хотів би сьогодні з вами поговорити про такі поняття, як непорозуміння, некомпетентність та компетентність. Як ви бачите, у групі на Фейсбуці «Єланівська громада» є такі цікаві дописи, які підтримують як і представники державної адміністрації, представники поліції і так далі. Що би я би хотів би сказати з цього питання? Так, я дійсно перебував у залі засідання 4.03.2020 року, згідно запрошення Єванівської районної адміністрації, із питань, про що було знято відео. Те, що, вибачаюсь, наші компетентні, хочу зазначити, компетентні державні органи, ну ніяк не можуть організувати свою роботу з питань розгляду сесії районної ради. Тобто запрошення було на 10.30. Коли я туди прийшов, я, оказується, попав на сесію районної ради, хоч на 10.30 було назначено обговорення питань про коронавірусну інфекцію та зміни до Конституції у частині децентралізації. Але по факту я попав на засідання. Шановні депутати, шановний голова районної ради, якщо ви до цього часу не навчилися планувати свій робочий час проведення сесій, то вибачте, в чому то ваша компетентність? І те, що ваші там помічники чи хтось інший питається розказувати, хто некомпетентний і хто повне непорозуміння, то, будь ласка, станьте до зеркала, Василь Васильович, і відкрите вашу методичку, в якій указано, як потрібно проводити сесію, як потрібно планувати сесію і так далі. І не буде непорозумінь і некомпетентності. Але давайте по факту. Хотів би ще раз прочитати мій допис, який був опублікований практично 6.03.2019 року, тобто рівно рік тому назад. І називався допис «Чи потрібна нам така єванівська влада?». Доброго вам, громадо! Останнім часом я займався тим, що цікавився у наших підприємців та фермерів їхньої думки про стан Єванівського району та правомірності дій єванівської влади. І скажу по правді, їхні слова мене не тільки не вразили, а деякі не хотіли розмовляти на дану тему, махаючи рукою, як на щось гидке і пропащі. Але більшість говорить одне, що немає смислу обговорювати дане питання, тому що місцева влада з голови селищної ради з депутатами до голови адміністрації дбають тільки про одне – виконання рішення області та тим часом збільшують свої достатки та земельні угіддя. При цьому не один раз приходять за матеріальною допомогою добровільною. Так, я думаю, що більшість Єванівської районної громади з цими словами погодиться. Але на мою думку, що ми всі сядемо, якщо ми всі сядемо на свої дупи і будемо мовчати, то матимемо поганчірю, які нас і поховають у братських могилах, тому що копати кожному економічно невигідний проект. Тоді хочу задати питання вам, громада, навіщо нам ці виконавці, які виконують одну ганебну річ, як наше знищення? Вони залишили нас без водогону, знищили дороги, доводять до повної ліквідації лікарні, тим самим отримують державні ордени за успішне виконання завдань по знищенню району та селища. Вони знищили колхози та відбирають землю. Шановна громада, в кого, як говориться, є яйця, прошу висловити свою думку по даному питанню. Хочу зазначити, що цей допис був опублікований мною і ще
6 березня 2019 року, а саме рівно рік тому назад. За цей рік до сьогоднішнього дня нічого не змінилося. То, шановні представники державної адміністрації, державної районної ради, Єланицької селищної ради, скажіть, будь ласка, в чому ваша компетентність? В чому ваша компетентність? Сидіти та отримувати премії, шалені зарплати за невиконання ваших прямих службових зобов'язань? Також хотів би зазначити про наших доблесних депутатів. Буду говорити щиро, по своїй вулиці я не знаю не тільки прізвище і ім'я по батькові нашого депутата, але я його і в обличчя ніколи не бачив. Що це означає? Що депутат, навіть по моїй вулиці, просто не виконує своїх прямих зобов'язань, а саме ніяк не працює із жителями тих вулиць, які, по суті, їх і обрали. І це ваша компетентність? Шановні депутати, шановні представники, які рвуть дупу за даних осіб, в чому ваша компетентність? Одна насмішка, блін, над жителями Єланицького району. Дякую. І пам'ятайте, громада – то є влада, разом ми сила.